Влучно та ефективно армійці відзвітували про знищених окупантів і ворожу техніку. Вибори до Європарламенту – навіщо голосують британці, які вирішили залишити ЄС? Але діаспорах українців з усього світу висадять сотню дерев у Русанівському парку. В ефірі новини говоримо про найважливіше за сьогодні. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Указ президента про дострокові вибори до Верховної Ради сьогодні опублікували в урядовому кур'єрі. Отже, він офіційно набув чинності і дав старт виборчій парламентській кампанії. Нагадаю, в тексті йдеться про передчасне припинення повноважень Верховної Ради і призначення дострокових виборів на 21 липня. Відповідний указ Володимир Зеленський підписав у вівторок після консультацій з головами фракції та керівництвом парламенту. Чергові вибори до Ради мали відбутись восени, але під час інавгурації глава держави заявив, що розпускає депутатів. У Центральній виборчій комісії вже заявили, що за 58 днів можуть не встигнути підготуватися до виборів, оскільки на виготовлення бюлетенів та бланків протоколів потрібно значно більше часу. Втім, голова ЦВК Тетяна Сліпачук вже все ж оголосила початок виборчого процесу в Україні і запевнила, Центрвиборчком забезпечить прозорі та легітимні парламентські вибори. Нагадаю, напередодні Верховна Рада провалила законопроекти президента Зеленського, які передбачали зміни до виборчого законодавства, скасування мажоритарної системи і зниження прохідного бар'єра для партій до 3%. На позачерговому засіданні нардепи не змогли внести законопроекти до порядку денного. За проголосували лише 92 депутати. До закону про держзакупівлі навіть не дійшли. У Дніпрі в лікарні імені Мечникова помер 48-річний фронтовик зі Львівщини. Романа до шпиталю привезли ще 18 травня з кульовим пораненням у голову. Боєць дістав його під час обстрілу поблизу селища Кримська на Луганщині. Чоловік перебував у глибокій комі, дихав лише за допомогою апарату штучної вентиляції легень. Медики 5 діб намагалися врятувати йому життя, однак всі реанімаційні заходи були безуспішними. Між тим, на Донбасі українські армійці напередодні ліквідували 3 бойовиків і вивели з ладу ворожу техніку, військову вантажівку та БМП. Машину піхоти противника виявила аеророзвідка у смузі відповідальності 24-ї бригади імені короля Данила. Відео влучного удару розмістив у Фейсбуці фонд «Повернись живим». Напередодні під ворожим вогнем, зокрема артилерійським, опинилися опорники об'єднаних сил біля Попасної, Новоолександрівки та Золотого 4. Одного бійця поранено. Сьогодні зранку окупанти з протитанкових ракетних комплексів і гранатометів атакували наші позиції неподалік Миколаївки та Старогнатівки. Сьогодні в Україні відзначають День морської піхоти. Свято започаткували у 2014-му, однак до 2017 року морських вовків вшановували 16 листопада. Торік президент перепризначив урочистості на 23 травня. Так глава держави приурочив їх до дати затвердження і першої присяги морського піхотинця у 92-му. І саме цього дня, 1918 року, гетьман Скоропадський видав указ про початок формування бригади морської піхоти у складі 3 полків. Міноборони привітало армійців зворушливим відео, а керівництво зауважило, що саме ці війська завжди були і є гарантією суверенітету української держави. Морська піхота України – це еліта не тільки військово-морських сил, а й збройних сил України в цілому. Наше гасло «Вірне завжди» означає, що вірне плече морського піхотинця – це спокій та громадян та держави в цілому. Тільки витривалістю, терпінням та важкими випробуваннями щодня ми нарощуємо спроможності нашої морської піхоти. Дякую за службу. В американському сенаті розглянули та рекомендували до ухвалення резолюцію, присвячену 5-й річниці Революції Гідності, повідомляє посольство України у США на своїй сторінці у Фейсбуці. У документі відзначили хоробрість та жертовність громадян під час подій на Майдані і прогрес України в реформах. Водночас резолюція засуджує агресію Росії і наголошує на необхідності зберегти антиросійські санкції, доки не буде відновлено територіальну цілісність України. Кремль закликають негайно звільнити моряків, захоплених у Керченській протоці. Окремим пунктом згадали газогін «Північний потік-2» як такий, що загрожує безпеці Європи і спрямований на підрив економіки України.
Івано-Франківщина оговтується після тривалих злив. Щоб оцінити масштаби підтоплень, надзвичайники і поліцейські облетіли найбільш постраждалі регіони. Під водою зараз майже 170 присадибних ділянок у 16 населених пунктах. Проте синоптики сьогодні знову оголосили штормове попередження. Очікують зливи, грози та град. Місцями вже фіксують вихід води на заплаву в Рогатинському і Тисменському районах. За прогнозами, у Дністрі вже завтра очікується підняття рівня води до 1,5 метра. Вітер посилиться до 20 метрів на секунду. Трагічний випадок стався на Воловеччині Закарпатської області. П'ятикласник впав у річку, і бурхлива течія його понесла. Хлопця досі шукають рятувальники. Область заливає вже другу добу. Вода руйнує мости, нищить врожай і пасовища. На Іршавщині річка Боржава вийшла на заплаву і затопила дорогу Мукачево-Рогатин. Рух трасою тимчасово перекрили. У Великих Кам'ятах зруйнувало дамбу. В цілому пошкоджено понад 500 метрів берегових укріплень. На Перечинщині від самого ранку працюють рятувальники. Відкачують воду з будинків місцевих жителів. Тільки в селі Тур'єполяна затопило майже 500 хат. 3 мостові переходи зруйновані. На Львівщині ліфт розчавив 2 чоловіків. Трагедія сталася на приватному підприємстві, де обидва працювали вантажниками. Як сталося, що підйомник обвалився на людей, дізнавалася Христина Гашенко. Село Бучали, за високим парканом, будівля приватного підприємства. Саме там загинули 2 працівників. У складському 2-поверховому приміщенні внаслідок падіння вантажного ліфту загинуло 2 чоловіків 1996 та 1987 років народження. Місцеві рятувальники підняли вантажний ліфт і витягнули тіла 2 загиблих. Попри трагедію, на території складу техніка працює. На підприємстві налаштовані агресивно. Говорити про те, що сталося тут, відмовляються. Я нічого не можу говорити, бо я не був там. Тим часом біля складу в чергу вишикувалися з 10 вантажівок. Ворота на підприємстві закриті на замок. На територію нікого не пускають. Вантажівки, які привозять та забирають будматеріали, стоять від самого ранку. Водії ваговозів про трагедію на складі чули. Втім, як саме загинули чоловіки, не знають. Хто з нами що буде говорити? Нас там не пускають. Телефоном представник керівництва фірми повідомив небагато. Загиблі чоловіки – жителі сусіднього району. В компанії працювали вантажниками понад рік. Вони працювали у нас, але зараз я більше якоїсь там додаткової інформації вам надати не можу. У поліції також поки що не розголошують версії, чому саме ліфт упав на людей. Місце трагедії нині під пильним наглядом. Вчора було прийнято рішення про виставлення охорони, збереження речових доказів, тобто до моменту, поки не завершиться експертизи, всі необхідні експертизи. Було виставлено охорону для того, щоб десь не могли вплинути з інших сторін. У поліції за статтею порушення правил безпеки під час виконання робіт відкрили кримінальне провадження. Якщо винних знайдуть, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. На криваву бійню перетворилась буденна прогулянка із собаками у Черкасах. Син колишньої судді, одного з районних судів, нацькував 2 стафордширських тер'єрів на іншого пса. 2 бійцівські собаки буквально роздерли тварину, дісталося її господарю. І все це відбувалось у середмісті, на очах у десятків перехожих. Усі подробиці у Станіслава Кухарчука. Це перший візит Івана Атамася до поліклініки після 3 тижнів лікування у стаціонарі. Хірург із жахом оглядає травми. Хлопець отримав їх, коли намагався захистити свою собаку від 2 розлючених бійцівських псів. Я старався захистити, сам отримав рвані рани. Дану хлопець підібрав 6 років тому на вулиці ще цуценям, і вона одразу стала улюбленицею родини. Хлопець розповідає, тиждень тому сиділи компанію, в якій був і його однокласник Юрій. Несподівано для всіх, той спустив 2 своїх стафордширів на Дану. Плями крові видно й досі. Пси розірвали собаку на очах десятків людей. Свідки стверджують, власник навіть не намагався їх відтягнути. Судячи з того, що я йому підійшла і, ну, в принципі, казала, що ось забери, будь ласка, то і він відпустив цей час, то можна судити щось свідомо. Власник стаффордширів Юрій Дерунець – непроста особистість. Колишній співробітник виконавчої служби та Державної служби охорони, син колишньої судді Соснівського районного суду Черкас. На його рахунку 3 ДТП та керування у нетверезому стані. Щоправда, покарання за це Юрій не поніс. Аби розпитати про те, що сталося, ми приїхали до чоловіка додому. Дякую!
Це ті самі собаки, які розірвали Дану і накинулись на Івана Атамася. Бабуся Юрія, пані Марія, запевняє, пси її, а Юрій лише іноді з ними гуляє. У те, що вони когось покусали, не вірить. Ну а як вони слухаються вас більше чи Юру? Ну вони можуть і вас вже слухатися. День-два можуть. Вони всіх, кого хочеш, бо вони... Я говорю, в дом заходиш, вони тільки покрили і улеглись, і лежать. Нікого, нічого. Вона дитинниця. Найда. Це вже інший район Черкас. Рівно рік тому на цьому дитячому майданчику Андрієві довелося рятувати місцеву дворову собаку Найду від тих самих стафорширів Юрія Дерунця. Вони прям травили ось тут, її збивав, цю собаку. Вони гризли її, а він ще її пінав. Там питання задавав, зам начальнику ВД. Я говорю, як питання вирішується? Ніякої реакції там не було. Так само, як і Андрій Ліньов, Іван звернувся до поліції. Заяву прийняли, але провадження поки не відкрили. Я так розумію, що працівник очікує довідки від постраждалого про те, яким тілесні ушкодження були нанесені. Тим часом, за словами Івана, власник тер'єрів-вбивць вже почав погрожувати очевидцям кривавої бійні, аби ті не давали свідчення у поліції. Артем Антоненко, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Перші пішли. У Нідерландах та Великій Британії стартували вибори до Європарламенту. Хто фаворит голландської кампанії і навіщо голосують британці, які вирішили вийти з ЄС? Тетяна Лугунова розкаже. Вибори до Європарламенту – як лакмус настрою в Україні. Для голландських політиків сьогоднішнє голосування – це репетиція виборів парламентських, які відбудуться за 2 роки. Основні конкуренти визначені – ліберали чинного прем'єра Марка Рютте і праві євроскептики з Форуму за демократію. Ця порівняно молода сила кілька місяців тому приголомшила політичних метрів, вигравши місцеві вибори. Партія «Форум за демократію» починалася як аналітичний центр, який доклав чимало зусиль, щоб провести в Нідерландах референдум щодо ратифікації угоди про асоціацію Україна-ЄС. Тепер ця політсила виступає проти міграції і за вихід Нідерландів з Євросоюзу, Шенгену та Паризької кліматичної угоди. Триває волевиявлення сьогодні і в країні, яка з Євросоюзу виходить. Планувалося, що у Великій Британії на момент голосування Брекзит вже відбудеться і вибори скасують. Утім, не встигли. Тож сьогодні голосують за депутатів, яких після виходу країни з ЄС одразу ж відкличуть з Європарламенту. Якщо ми вийдемо з євроспільноти, а кажуть, що це станеться не пізніше жовтня, то тоді це голосування безглузде витрачання грошей. Якщо не вийдемо, то чи голосує взагалі хтось сьогодні? Оскільки ми не вийшли вчасно з ЄС, то ми повинні брати участь у виборах. Що ми можемо зробити? Це питання до політиків, яких ми обираємо. На дільницю прийшов і головний євроскептик країни Найджел Фарадж, який, і це не жарт, заснував нову політичну силу, щоб піти на вибори до Європарламенту. Називається вона «Брекзит». Тобто сьогодні ви голосуєте, щоб потрапити до Європарламенту, з якого хочете якнайшвидше вийти? Так, до 31 жовтня. Сподіваюся стати депутатом, який пропрацював менше за всіх в історії Європарламенту. Такий план. Завтра виборчу естафету підхоплять Чехія та Ірландія. В суботу голосуватимуть Латвія, Мальта та Словаччина. А решта країн ЄС обиратиме Європарламент у неділю. Загалом право голосу мають понад 400 мільйонів людей. Тетяна Лугунова, Геннадій Нікієнко. Новини Європейське бюро телеканалу Інтер. Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей може оголосити про відставку вже завтра. Так вирішила, бо міністри не приймають її позиції щодо Брекзиту, повідомляє видання «Таймс» із посиланням на джерела в уряді. За даними ЗМІ, багато прихильників Мей відмовили її у підтримці після того, як очільниця Кабміну пообіцяла депутатам у вівторок повторно винести на голосування питання референдуму про вихід з ЄС. Тим часом про свою відставку вже оголосила лідер Палати громад Британії Андреа Летсом. Це вже 36-те звільнення високопосадовців за прем'єрства Мей. Останні 3 роки я виступала за вихід з ЄС. Просто не змогла підтримати деякі зміни до угоди з Брекзиту, які запропонувала прем'єр-міністр. Це був дуже складний день.
У Білорусі перепоховали понад 1200 жертв Голокосту. Братську могилу в'язнів Брестського гетто випадково виявили у січні під час будівництва житлового комплексу. Коли ж дослідники взялися розкопувати поховання, були вражені кількістю загиблих. За домовленістю влади та єврейської громади останки вирішили перепоховати на місцевому цвинтарі. А на місці трагічної знахідки встановлять пам'ятний знак. Алею українських діаспор створюють у столиці українці з усього світу. Сьогодні в Русанівському парку молоді дерева висадили представники 12 країн. І таких саджанців тут буде понад сотня. Як усе відбувалося, бачила Іванна Еліна. Віта живе у Туреччині вже понад 25 років. Каже, попри те, що нині її життя повністю пов'язане з цією країною, сумує за батьківщиною. Тому і вирішила залишити тут частинку себе. В Туреччині дуже багато дерев. Ми подивилися, яке дерево приживеться в Україні. Тому що, якщо посадити те ж саме олівкове дерево, воно в Києві не зможе жити, тому що воно холод не переносить. Тому ми вибрали дуб, те, що вже точно воно буде жити тут і буде від української громади Туреччини. Садити дерево на алеї діаспор українка приїхала разом із чоловіком. Я дуже люблю цю країну, бо між Україною і Туреччиною насправді багато спільного. Тому я вирішив підтримати свою дружину та посадити тут дерево разом. Хочу, щоб у цій країні щось нагадувало і про мене. Дуби, сосни, тополі, горіхи та бук. Для висадження кожна діаспора обирала своє дерево. Ми будемо саджати калину. Це так вирішила діаспора, тобто ми збирали голоси і проголосували всі за калину, так? Так, більшість голосів за калину. Це як особлює Україну. Ми сумуємо за Україну кожного дня. Участь в алеї бере понад сотня держав по дереву від країни. Саджатимуть алею кількома етапами, адже зібрати всіх одразу, кажуть ініціатори, неможливо. Ми плануємо на кожен сезон, тобто два рази на рік можна висаджувати, це весна і осінь. Ми плануємо до 20 дерев кожного разу висаджувати. От таким чином, я думаю, 2-3, можливо, 4 роки і вже повністю сформується алея. Вони пишуть, приїздитимуть сюди, бачитимуть свої дерева. І таким чином є надія, що ми створимо все ж таки майбутнім культурний центр. Біля кожного саджанця залишають пам'ятний напис. Так, за словами організаторів, ця алея символізуватиме зв'язок з українцями в усьому світі. Іванна Еліна, Василь Миновщиков, новини, телеканал Інтер. Рай для книгоманів. У столиці стартував книжковий арсенал 2019. У програмі презентації майже півсотні новинок, десятки перформансів, ярмарок ілюстрацій, зустрічі з українськими та іноземними авторами. На відкритті побувала Ольга Клюєва. Чекали довго, з 9 ранку, щоб потрапити. Черги, ажіотаж і невеличкий скандал – це вже типові прикмети книжкового арсеналу. Цього року про неможливість представити свої твори на головному книжковому ярмарку країни заявили письменники, які пишуть про війну. Без жодних пояснень організатори відмовили в участі спеціалізованим видавництвом. Міністерству у справах ветеранів довелось втручатися. Так, ми перемогли. Тут у нас більше 80 книжок. Майже жодна з котрих не потрапила би сюди, якщо б цього намету не було. Тому була чи змова, чи якісь російські засновники, це не моя мета, це виясняти все. Моя мета – максимально дати можливість людям побачити ветеранські книги. Для військової літератури встановили окремий намет перед входом. І, як стверджують продавці, інтерес до теми українсько-російської війни у читачів не зменшується. Подивіться, ми ще не почали працювати, а люди вже приходять і просять нас продати книжки. Звичайно. Це цікаво людям. Соціологія фіксує тривожну тенденцію. Понад 60% українців за весь минулий рік не прочитали жодної книжки. Видавці спостерігають падіння попиту на розважальні книжки за рахунок підвищення інтересу читачів до корисної літератури. Сьогодні модно читати книги, які можуть навчити, але водночас залишаються простими і теплими. Зараз модно читати книги, на яких ти можеш щось навчитися, але вони написані простою мовою. Останніх 2 років спостерігається тенденція, що люди трохи змучилися від більш серйозної літератури і йдуть до більш простої, до більш зрозумілої. Також продавці
Київ не перший рік констатують, що переважна більшість покупців книг в Україні – це жінки. Читачки визнають, як легко на книжковому арсеналі втратити контроль за грішми. Я свою картку взагалі залишила, бо в тому році я мала необережність прийти і просто всі кошти, які були, я витратила на купівлю книг тут. Свято книги на Печерських пагорбах триватиме до кінця тижня. Ольга Клюєва, Максим Чемлін, новини телеканал Інтер. Українська письменниця вперше отримала літературну премію Євросоюзу. Високої нагороди удостоїлася Галина Шиян за нещодавно виданий роман «За спиною». Це розповідь про успішну молоду українку, життя якої змінюється після того, як її хлопець отримує повістку в армію. Літературну премію фінансує Єврокомісія. Автори-переможці отримують 5 тисяч євро і підтримку в перекладі та міжнародній промоції творів. Триває кінофорум у французьких Каннах. Цього року вже традиційно там працює український павільйон. Що відбувається на фестивальному кіномайданчику – дивіться далі. Український павільйон – один з десятків, які вишикувалися на знаменитій набережній Круазет. Звідси відкривається розкішний краєвид на Середземне море. Проте національним представникам, які працюють на цих майданчиках, відпочивати ніколи. Тут просувають кіно. Український павільйон у Каннах відкрився 2008-го і помітно подорослішав за цей час. Збільшилися масштаби вітчизняного кіно. Другий рік поспіль Україна представляє в конкурсній програмі свої повнометражні роботи. Приходять продюсери, дистриб'ютори, режисери. Що для мене дивно і особливо і приємно, те, що цікавляться вже конкретними проектами. Приходять китайці і кажуть: о, ваша мавка ще не вийшла в прокат, ми вже так довго про неї чуємо, коли нарешті. Ну, тобто, це вже такий професійний рівень. І також тіше, що нас перестали сприймати як таку країну, яка може надавати тільки сервіс. Нас тепер сприймають як партнерів, з якими можна працювати, можна створювати кіно копродукції. Ділові домовленості, світові прем'єри, конкурсні програми – це далеко не все, що пропонує один з найбільших кінофорумів у світі. У рамках Каннського кінофестивалю діє навчальна програма для режисерів-початківців «Сіне Фондасьйон». Український режисер і сценарист Дмитро Сухолиткий-Собчук бере в ній участь зі своїм повнометражним фільмом «Памфір». У нас вже проведена частина кастингу, у нас вже проведена більша частина вибору локацій. Значить, іде робота дистантна з тими акторами, які були відібрані в другий тур. Ми отримали перше невелике фінансування від Українського культурного фонду. Ну, завдяки ньому ми провели от, власне, цей кастинг. Зараз ми чекаємо на відповіді від різних фондів і в планах запустити зйомки восени. Тож цілком можливо, наступного року Дмитро братиме участь у фестивалі як конкурсант. А вже завтра в Каннах глядач побачить ще одну стрічку, у виробництві якої брала участь Україна. Це короткометражка «Анна». Режисер Декль Бренсон з Ізраїлю, продюсери – українці. Цей фільм змагатиметься за золоту пальмову гілку фестивалю в номінації «Короткий метр». З Лазурового узбережжя Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Ось таким був цей день. Більше новин обіцяють мої колеги о 20-й. А я прощаюсь до завтра. Гарного вечора.